Не дати стресу стати хронічним – це завдання максимум нині для кожного українця. Бо як не крути, війна, ракетні загрози та невизначеність руйнують психіку. Центрів фізичної реабілітації в нашій країні більше, а от місць морального розвантаження та спеціалістів, які могли би допомогти стабілізувати психічний стан людини, бракує. Важливий і метод реабілітації, аби все правильно підібрати, на Волині проводять тестування на стресостійкість. Що це за тест? Подробиці в наступному сюжеті. Дмитро був поранений на фронті 30 серпня. До того, як потрапив на Волинь, побував у 4 лікарнях. Ви не втрачаєте здатності зосереджуватись і ясно мислити. Зовсім ні, дуже рідко, іноді, часто, майже завжди. Часто. Чоловік проходить короткий тест на стресостійкість. Я маю таку шкалу стресостійкості за Конора Девідсона. Ми спостерігаємо, чи може наш пацієнт долати стрес за допомогою його внутрішніх факторів. Дмитро лікується у неврологічному відділенні. Розповідає, після контузії йому постійно дзвенить у голові, а ще мучить безсоння. По 2-3 години на ніч сплю. Мене лікують, крапають, колють, пігулочки. Операцію вже зробили, вже весь зайвий метал з мене виняли, я вже не залізна людина. Поранений чоловік пробіг майже 5 кілометрів. Дорогою до машини, розповідає, не відчував нічого. Це було виконання бойового завдання на сході в районі Авдіївки. Я з пробитою спиною за кермом, товариш без пальця, з контузією, з уламками в спині, тобто нам добряче там прилетіло. Тиск у вас 130 на 80. І ось підсумки тестування. Вийшло 37 балів. У вас висока стресостійкість, що це дуже є добрим для вас. Опитування тривало хвилин із 15, проте цей етап важливий для лікування. Медики мають розуміти, чи є у пацієнта проблеми. Виникає, скажімо так, важкість лікування, тому що якщо людина сама не прагне до цього, вона переживає, вона стресує, вона не вилікується, вона йде самонавіювання про те, що це вже кінець і вже нічого не допоможе, все. Тобто немає цієї адаптації до стресу і вона сама себе заганяє у, скажімо так, глухий кут. Цей тест лише перший крок і не є клінічним висновком про стан пацієнта. Втім, діагностування стресостійкості допоможе усім, хто має психотравми. Люди приїжджають і кажуть, я не можу ходити по місту, я бачу, як люди живуть, люди дихають повною груддю. Каже, я там сплю в бліндажі, а вони тут п'ють в ресторанах і барах, тобто в них все добре, у них тут війни нема. Тому саме цей дисонанс і буде визивати зону роздратування у військових. Я вже звик, що чим далі від фронту, тим частіше люди відводять очі від військових. Та потерпають не тільки ті, хто на фронті. Через втрату рідних чи житла людей, які зазнали психотравм, більшатиме. А лікування минатиме легше, якщо фахівці розумітимуть, що треба працювати не лише з фізичним, а й з ментальним здоров'ям. Світлана Прокопчук, Андрій Гнатюк. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».